Останній бігбег з отрутохімікатами, що залишились у спадок з радянських часів, нині відвантажують з нашої землі. Це історичні кадри. Олександрійський район позбавляється останніх кілограмів отрути, що чекали своєї утилізації десятки років. Була в нас проблема така на протязі 20 років. Ті остатки, які залишилися ще з часів Радянського Союзу, це невикористані ядохімікати, пестициди, які в нас знаходилися на території майже 50 тонн. Вони несли загрозу як навколишньому середовищі, так і людям, які проживали на даних територіях. У нас дві основні точки були їх складування. Це Цілоберезівська склад, там Агродар ЛТД, товариство обслуговувало. І на території Головківки також було таке захоронення. Тому я, чесно говорю, що дуже радий, що ця державна програма прийшла до нас в область, і, зокрема, в Олександрійський район. І за допомогою держави ми змогли організуватися і вивезти всі ядохімікати. І ця проблема на сьогоднішній день вирішена. Це дуже повністю, да, район наш чистий від всіх тих пестицидів і ядохімікатів, які не придатні до використання. Всі куточки Олександрійського району були обстежені на предмет зберігання невідомих отрутохімікатів. Рідкі та сипучі залишки були зібрані та відтранспортовані на територію складу. Саме тут вони й були підготовлені для далекого транспортування спеціалістами з Полтавської області. Сьогодні, завдяки спільній роботі підрозділів Міністерства з надзвичайних ситуацій, господарств району та влади, вдалося позбутися багаторічної проблеми. Помагали підприємства, перш за все, я вдячний директору ТОВ «Агродар ЛТД» Смирошниченко Валерій Іванович. А також хочу висловити слова вдячності Кузьменко Анатолію Івановичу, який також, коли ця команда чи бригада працювала на території Головківки, вони також всесторонньо оказували допомогу як технікою, так і надали умови проживання, харчування тій бригаді, яка працювала в нас в районі. Ну, безпосередньо ми, як районна влада, також не стояли осторонь, проводили всі ці організаційні питання для того, щоб якнайефективніше, якнайбистріше вивести ці проблемні ядохімікати, які були на території нашого району. Наразі отрутохімікати будуть утилізовані за межами України, а 4 жовтня останнє авто з небезпечним вантажем залишило територію нашого району.